Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди о цій порі – телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова і до новин. На сході України бойовики продовжують порушувати всі домовленості. З Градів обстріляне Водяне, а на Світлодарській дузі знов гаряча точка. За минулу добу зафіксовано 54 обстріли. Одного нашого військового поранено. На Маріупольському напрямку з переносних реактивних пускових установок «Град Партизан» також артилерію калібру 122 мм та мінометів різних калібрів обстріляли Водяни. Також з мінометів вели вогонь по Лебединському та Широкиному. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Гнутому, Водяному, Широкиному та Павлополю. На Донецькому напрямку окупанти з мінометів різних калібрів обстрілювали Луганське, Троїцьке та Зайцеве, з гранатометів різних систем та стрілецької зброї Авдіївку, Опитне, Піски, Зайцеве та Луганське. По Луганському вели вогонь БМП противника. На Луганському напрямку з мінометів 120-го калібру гранатометів обстріляли Новозванівку. Загалом зафіксовано 54 обстріли, одного нашого військового поранено. Урочисте нагородження командира відділення пожежно-рятувальної частини Віталія Андрієва відбулось в актовому залі Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. За що відзначили рятівника, знають наші кореспонденти. Горіла квартира п'ятиповерхівки на проспекті Центральному. І саме завдяки реакції рятувальника вдалося зберегти життя літній жінці. Часу на роздуми не залишалось, тому вогнеборці одразу почали діяти. Коли подавали лестницю, уже штурмовую, женщина начала прыгать на лестницу, не дожидаясь того, что ее установят. И она сорвалась с этажа. И в этот момент я ее поймал и затянул на четвертый этаж. Рішення про нагородження керівництво прийняло оперативно. І вже сьогодні перед колегами Віталій Андрієв приймав вітання. За такий вчинок командира відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини нагородили подячним листом і грошовою премією. А особовий склад рятувальників привітав його оплесками. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку спалаху пташиного грипу немає. Про це вже повідомило керівництво звіринцю. Офіційного документального підтвердження поки що немає. Але головний ветеринарний лікар зоопарку Володимир Явкін, який зараз перебуває в Києві, вже повідомив результати експертизи. Всі аналізи негативні. Це означає, що понад 900 птахів, у тому числі і 300 рідкісних, занесених до Червоної книги, не будуть знищені. Минув майже місяць з дня, коли Миколаїв сколихнула новина про нелюда, який роками знущався з тварин. Історія отримала продовження. Подробиці в сюжеті далі. Це Марта. Ще одне цуценя, яке представники Центру захисту тварин разом із представниками поліції вилучили у миколаївського шкуродера. Історія, про яку ми вже розповідали, але, на жаль, вона ще триває. В січні поточного року мешканці одного з будинків на вулиці Казарського, зібравшись разом, заявили до Центру захисту тварин на свого сусіда, який, за їхніми словами, знущався та вбивав тварин у своїй квартирі. Підозри підтвердились. Тоді, приїхавши на дачу разом із поліцією, знімальна група телеканалу «Миколаїв» стала свідком жахливого видовища. Побачити господаря нам так і не вдалося. За заявою від представників комунального підприємства «Центр захисту тварин», поліція порушила провадження. Наші представники виїжджали ще один раз з поліцією, там був ордер на обиск. Хазяїн убіжав, тобто сам непосредственно живодер Діма. В квартире был найден еще один щенок, которого мы изъяли. И он сейчас находится у нас на КП. Сотрудничаем с полицией. Я надеюсь, что он не уйдет от ответственности. Представники Центру захисту тварин не собираются залишати це. В тех условиях, которые там вообще были, там найти что-либо было сложно. Среди кучи непонятно чего, различные мешки с одеждой. Я не знаю даже, как это назвать, потому что у этого чего-то нет названия. Оно выглядит просто как свалка. Саме так представник Центру захисту тварин описує квартиру шкуродера Дмитра, з якої при обшуку знов довелось забирати цуценя. Всі тварини, яких вилучили з квартири та дачі нелюда, були дуже залякані. Шокуючу річ нам повідомила і лікар-ветеринар. Для щенків норма – це коли вони в активній фізичній формі. Тут був перекорм, перекорм осознаний. Більше скажу, так як привезений во другий приход щенок –
опять же, подтверждает породные показатели, то есть аспект делается на стафов. Став, я так понимаю, в жутко, конечно, это звучит, но в мире тех людей, которые приветствуют собачье мясо, является первостепенным. При обшуку в квартирі була присутня мати шкуродера, яка вже двічі приходила до Центру захисту тварин і вимагала пояснень, на яких підставах забрали їх собак. А після того перейшла до прямих погроз на адресу представниці підприємства. Наші сотрудники отримують угрози. Це правда. Тобто вона угрожує і фізичною розправою, і моральною, і езотерічною, любою. Она мне говорила, что встретит таблетки кислотой, поставит свечку за упокой, найдет меня, найдет на меня расправу, сглазит меня. Меня на допрос вызывали в полицию, так как Надежда написала на меня заявление. Розслідування триває. На те, що нелюда буде покарано, сподіваються і сусіди, і представники Центру захисту тварин, і миколаївці, яких обурила новина про шкуродера серед городян. А вилучені собаки знаходяться на підприємстві під наглядом кінологів і ветеринарів. Та чекають на добрих та турботливих господарів. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Поліція затримала чоловіка та дівчину, які намагались вбити таксиста. Спроба розбагатіти за чужий рахунок привела нападників за грати. Подробиці у сюжеті. Зі слів заявника таксиста, двоє його пасажирів спробували відібрати в нього автомобіль. Сіли до нього в машину і попросили відвезти у Варварівку. Там, в темному провулку, і скоїли напад. Виїхала на місце слідчо-оперативна група, це був район Варварівки. Значить, був автомобіль, був потерпівший, який пояснив, що молодые люди, парень и девушка, путем применения насилия, а именно накинувши удавку на шею, вот, и пытались нанести ножевые ранения, хотели завладеть его автомобилем. Зловмисникам завадив довершити справу галас в одному з сусідніх подвір'їв. Це й врятувало життя таксиста. Автівку злодії також залишили. Дівчину затримали аж в Одесі. Її хлопець прийшов до поліції сам. Розповів, що ініціатором нападу була його дівчина. Причина скоєння злочину дуже проста. Деньги, то есть финансовая необходимость. А зачем вам нужны были деньги? Какое количество? Количество неизвестное было, какое нужно, потому что не знали, как оно, что и как вообще будет. А деньги, чтобы просто переехать в другой город. На сьогодні обох затримано. Їм оголошено про підозру. Тривають слідчі дії. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Від стрітення до масляної. Одна з багатьох інтерактивних розважальних програм для дітей від Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Чи можливо зацікавити сучасних школярів народознавством, дізнавалась наша знімальна група. Для дітей різного віку музейні свята та народні традиції України поєднали в цікаві заходи. Тривають вони вже другий рік. От вони приходять саме завдяки тому, щоб оця передача з покоління в покоління народних традицій була на Україні. Бо завжди наприкінці кожного свята ми кажемо, козацькому роду нема переводу і не буде. Для цих учнів захід став першим колективним відвідуванням музею. Експонати зали переносять відвідувачів у цікаву давнину та налаштовують на сприйняття народної історії, творчості, побуту та традиції. Я слышала, що дуже хороші відзыви. Діти восприйняли це з восторгом. Тим більше понравилась ідея того, що вони будуть не пасивними слушателями, вони будуть приймати участь, вони будуть грати, вони будуть петь, вони будуть танцювати. Ці школярі вже мають традицію відзначати масляну, тож тепер до свята матимуть більше і знань, і вражень. Дуже цікаво і прикольно. Ну, я б могла б посоветувати своїм друзям піти сюди і дуже вкусні блінчики. Окрім народних програм, працівники влаштовують цікаві майстер-класи до релігійних свят. Усі заходи можуть бути колективні або індивідуальні. Обіцяють, цікаво буде як малим, так і дорослим. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ювілейну спартакіаду Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова оголошено відкритою. На спортивному святі побували і наші журналісти.
Для вишу ювілейна 50-та спартакіада – справжнє свято. В університеті навчається чимало спортсменів та олімпійських чемпіонів. Тому професорсько-викладацький склад намагається не відставати від своїх учнів та тримати себе у фізичній формі. Ми до цього відносимось дуже серйозно і вважаємо, що спорт він допомагає вирішувати як наукові, так і освітянські завдання і проблеми. І також спорт – це є візитівка як нашого університету, так і України в цілому. У 7 видах спорту змагається 9 університетських команд. Причини брати участь у спартакіаді в кожного свої. Робота у нас сидяча, робота у нас стресова, семестр почався, студенти з новими силами прийшли, і ми для того, щоб їх зустріти, маємо теж підкачатись, свої мишці і звільнити трошки мізки в такий спосіб. Спорт – це здоров'я. Люди обов'язані займатися спортом, обов'язані розвивати себе і стремитися становитися краще. І по кількості людей, по кількості преподавателів, аспірантів, і по возрастним категоріям ви бачите, що багато людей розуміють цю пользу, збираються і грають. Спартакіада вишу триватиме до 10 березня. На команду переможців очікує кубок та диплом. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину в нас всі новини. Ми побачимось з вами о 19:00 на телеканалі Миколаїв. Залишайтесь з нами, бережіть себе та своїх близьких.